Без департаменту, але не без роботи. Принаймні у цьому працівників обласного природоохоронного відомства запевнила ліквідаційна комісія, яка нині вперше зустрічалася з колективом обласного департаменту екології. Зараз ліквідаційна комісія, зокрема голова ліквідаційної комісії, пообіцяв, що під час попередження, тобто до 11 жовтня, вони мають створити підрозділ в АПК з відповідним положенням, з відповідними посадами, і вже при попередженні працівників департаменту екології будуть відразу пропонувати посади в департаменті АПК. Щоправда, у документі про ліквідацію, а саме в розпорядженні голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука, йдеться лише про передачу повноважень, а не створення нового підрозділу. Тож колектив побоюється, що в один день просто опиниться на вулиці. До того ж, на своїй сторінці у Фейсбук губернатор Хмельниччини чітко зазначив, що в області необхідно змінити усіх екологів, бо не захищають природу, а наживаються на ній. І директор департаменту, і начальник екологічної інспекції в Хмельницькій області – доларові мільйонери. Один прийшов на держслужбу зі спорту, він там заробив ці гроші. Другий знищив державне підприємство. Для чого вони на посадах? У Хмельницькій області необхідно змінити усіх без виключення екологів. Інакше тоді всі реформи та закони лишаться декларативними папірцями, які будуть і далі ігнорувати. Губернатора підтримав керівник громадської організації «Хмельницький майдан» Алім Міщук. У коментарях інтернет-виданню «Незалежний громадський портал» він назвав таке рішення абсолютно у дусі Майдану. Те, що лікуванню не піддається, має бути ліквідоване. А от екологи та науковці схвильовані ліквідацією департаменту екології. В даному випадку не варто розформовувати структуру, яка забезпечує реалізацію екологічної політики, тому що від того, що будуть передані повноваження, немає гарантії, що ті люди будуть працювати, значить треба заставляти людей працювати так, як потрібно, контролювати їх діяльність. Розкритикував рішення губернатора Хмельницької області і міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак. Чиновник вважає ліквідацію екологічного відомства неприпустимою. Складно уявити, чим можуть зарадити аграрні департаменти у вирішенні проблемних питань, наприклад, тих же жителів Хмельниччини. Чистої води – абсурд і нівелювання та ігнорування на місцях усіх урядових ініціатив щодо запровадження нової екологічної політики. Поговорити з Олександром Корнійчуком про ліквідацію екологічного відомства нашим журналістам не вдалося. Представники обласної державної адміністрації від коментарів відмовились.